Так, зараз ми розпалюємо демаль для того, щоб відганяти агресивних пчіл. Так розпочинається чергове відвідування пасіки. Юрій Осіпов займається бджільництвом 12 років. Каже, зануритися в сферу спонукала цікавість. Помічає матку червоним кольором, аби, говорить, по-перше, надалі відрізняти її від інших бджіл, по-друге, знати, якого вона року народження. Вона трохи більше за бджолу і схожа на трутня, але вона трішки длинніша і в неї хохолка там біля голови. Чуть-чуть більше. Розповідає, знайти її серед рою зможе лише досвідчений бджоляр. Формуємо сім'ї, які будуть вже йти в зиму, це вже там від 7 до 10 рамок. Це збирається така кількість, на якій вони вже зимують. Переносить 4 медові рамки з одного вулика до іншого, аби врятувати сім'ї бджіл, що не встигли забезпечити себе медом. Займається підприємництвом в тандемі з тестом, якому належить частина вуликів. Що тест їздить в Одесу, торгує ним, продає, так скажемо, і частину здаємо, так скажемо, оптовикам. Юрій живе в Березівці, що на Одещині. Аби приїхати на пасіку, долає 12 кілометрів, оскільки господарство тримає в сусідній Миколаївській області. Як бачимо, ось є у нас медогонка, в якій відкачується мед. Ось вона отак виглядає. Ну, тут ми працюємо, так скажемо, 4 дні підряд, коли йде сезон, скажімо, відкачки меду. Ну, з медогонки ми зливаємо в бітони, які вагою в 54-57 кг. І потім вже після цього ми вже виливаємо в бочки, які по 200 літрів, це десь в районі 300 кг в бочці. Серед головних проблем – птахи, які полюють на бджіл, хвороби комах та брак часу, каже чоловік. Згадує й курйозні моменти, пов'язані з бджільництвом. Була така ситуація, хлопця попросив теж, щоб він допоміг мені перевезти, так скажемо, перемістити вулика з місця на місце. Це був вже вечір, і декілька пчіл залізло йому під рубашку. І то людина в такому, скажімо, дуже великій паніці, то повністю з себе зняла весь одяг і думала врятуватись від цього. Бджіла – це мирна комаха, так скажемо, і не потрібно робити різких рухів, і буде все гаразд. Також табу на пасіці і різкі запахи, говорить чоловік. Водночас без чого бджолам не обійтись, так це вода, яка необхідна для приготування кормів і вигодовування розплоду. З Миколаївщиною чоловіка пов'язує не лише бізнес. З вересня 2022-го Юрій – куратор регіонального добробату. Займається відбудовою будинків та навчальних закладів, пошкоджених внаслідок російських обстрілів. До волонтерства я знаходився на пасіці, це 2-3 дня в тиждень це потрібно було знаходитись. Зараз на даний момент, так як ми займаємось добробаті, то виходить приїжджати дуже рідко, це один раз за 2 тижні. Наскільки важко поєднувати? Це дуже важко, бо всі, хто займається бджолами, це розуміють, що потрібно займатися чимось одним, або тут, або там. Але так як така ситуація в країні... Вдома ж на нього завжди чекає донька Лада. Папа може там остатися на 3 дні, іли на 2, іли на неділю. Він приїжджає іли на 1, іли на 2 дні. Ще я сильно за ним скучаю. Крім підприємництва і волонтерства, Юрій час від часу облаштовує Березівський спортзал. Зал цей працює з 2005 року, я колись тут займався, зараз я є керуючий. І зараз хлопці займаються в цьому залі безкоштовно. Чоловік каже, нині всі українці повинні об'єднатися і працювати на благо країни, кожен на своєму місці. Ми в тилу повинні допомагати нашим хлопцям, щоб в них було все для того, щоб ми перемогли. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаївщина та Одещина.